Привіт всім! У нас сьогодні свято і в нас перший влог! Сьогодні ми проговоримо про широкоформатну плитку. Йдемо дивитися наш останній реалізований об'єкт – кулька Флет. Лофт. 28 квадратних метрів і десятки викликів. Поїхали! Дизайн квартири виконаний в стилі лофт. Незважаючи на те, що цей стиль передбачає відкрите планування, великі площі, багато простору та світла, нам вдалося втілити його в невеличкій квартирі. У цьому проєкті у нас виникло дві труднощі. Перше – це старий фонд. Відповідно, тут були проблеми з розташуванням інженерних комунікацій. І друге – це маленька площа. Відповідно, тут було важливо грамотно закомпонувати усі 6 функціональних зон. Для раціонального використання простору було зроблено дуже багато шаф. Навіть в вбиральню ми заходимо через шафу. Правда, такі рішення спонукали до труднощів розміщення вимикачів, адже вільних стін для них просто не залишилося. І теоретично у нас є один загальний вузол в коридорі, а далі за допомогою прохідних вимикачів ми можемо керувати світлом з інших зон. Також усі меблі у квартирі виготовлялися під замовлення, оскільки проект був нестандартним. Гардеробна шафа зроблена з дерева, покрита шпоном. Це натуральна деревина. Також тут зроблені ручки дизайнерської форми. Можете побачити їх тут. Досить зручно за них відкривати та закривати. На цій кухні доволі зручно, хоча вона насправді досить маленька. Ми маємо ергономіку готування їжі. Дістаємо речі з холодильника, миємо їх, чистимо їх, варимо їх, сервіруємо їх і подаємо на стіл. Тут ми вирішили зробити барну стійку. І оскільки в нас дуже мало є місця, і ми постаралися всю техніку максимально вбудувати в кухню. Також тут є одна цікава річ – це карго. Знаєте, чому ці прекрасні лампи знаходяться ось тут? Тому що тут у нас відкриваються меблі. Вони прикріплені до елементу, який дуже потрібний в лофті. Це метал, і це справжні двотавери, які монтували їх сюди 6 людей. В цьому малесенькому просторі вміщається навіть малесенький диван, який ми виготовляли під замовлення. Малесенький диван! Малесенький! Він плавно переходить в робочу зону, де комфортно та зручно працювати. Я використала цікаві поєднання кольорів від графітових, холодних синьо-зелених до теплих, охристих та вишневих. Використані грубі текстури, бетонна стеля, плитка, металеві конструкції. Поряд з ними матові поверхні меблів цікавих відтінків, мозаїчна плитка, сучасна техніка, блиск акцентів зі скла та металу. В цьому проєкті дуже багато дизайнерських об'єктів. До прикладу, ці полиці я придумала сама. Вони висять на таких шкіряних ременях. І ось цю картину я намалювала самотужки. Ми її поставимо на полиці. До речі, над кухнею ми опустили стелю на 45 см, де вмістили дуже багато гардеробу для зберігання різного одягу, не сезонного. Коли ми маємо зиму, ми зберігаємо там літні речі. Коли ми маємо літо, ми зберігаємо там зимові речі. Також там можна зберігати купу всякого крутого стафу. Наприклад, лижі, коньки, що там ще у нас є? Ящики з гарантіями від мікрохвильовки, холодильника, посудомийки. Туди влазить все, повірте.
Також у спальні у нас знаходиться спальний гардероб, де можна зберігати додатково дуже багато речей. Спальня у нас займає 1/4 всього простору. Тут ми бачимо велике ліжко, яке теж зроблене на замовлення, так як і ці круті приліжкові тумби. І тут є одна дуже класна родзинка – це карта Львова 1780 року. Наша квартира знаходиться приблизно ось тут. І останнє, що хочу я вам показати, це наша душова. Тут ми використали 3 типи плитки і 3 види освітлення. На підлозі у нас плитка 45х45 з імітацією каменю. Також ми з неї зробили піддон, для того, щоб краще стікала вода. На стіні позаду мене ми використали широкоформатну плитку, також з цікавим орнаментом. А ось тут у нас мозаїчний гексагон. Ось ми переглянули кожен куточок цих 28 метрів квадратних. До речі, ми тут використали широкоформатну плитку на фартух. Про неї поговоримо далі. Привіт, мене звуть Роман, я співзасновник компанії Polygon. А також я знаю, як має класно виглядати ремонт. Плюс я знаю, як правильно поставити широкоформатну плитку. Про це і поговоримо. Ходімо. Широкоформатну плитку можна класти всюди, бо це стильно, займає менше часу і за нею легко доглядати. Але варто пам'ятати, що це значно дорожче. Особливо дорого вам обійдеться помилка майстрів, які кладуть плитку. В цьому об'єкті ми працюємо з плиткою Marquina Black. Її розмір 755 на 1510. Товщина 12 мм, а вагу ми маємо 16 кг. Таку велику плитку потрібно виймати з ящика спеціальними присосками. А також рекомендовано, щоб це робило 2 людей. Також порізку і кладку плитки потрібно продумувати наперед. Ріжуть плитку на об'єкті. Якщо є необхідність у порізці плитки нестандартними формами, наприклад, різними фігурами, колами або квадратами, то робимо це спеціальним лазером. А так зазвичай всю плитку ми ріжемо на об'єкті спеціальним станком – плиткорізом. Порізка відбувається виключно на столі. Важливий момент – перед порізкою плитку варто витерти, щоб бруд не потрапив під лезо і не пошкодив плитку. А тоді варто відміряти потрібні відступи відповідно до того, як ми вирішили розкладати плитку. Тепер поговоримо про найскладніший етап – кути. Вони бувають розгорнутого чи згорнутого виду. На цьому об'єкті маємо і такі, і такі. Більшість розгорнуті. І аби виглядало круто, обидві плитки, які мають утворити кут 90 градусів, варто підрізати з внутрішньої сторони на 45 градусів. Тоді шліфуємо і викладаємо на клей. А згорнуті кути ми ховаємо, накладаючи одну плитку на іншу. Таким чином, щоб не робити додаткових підрізів під 45 градусів і не зіпсувати лицевого покриття плитки. Для укладки плитки ми використовуємо C2 S1. Зубчатим шпателем наносимо шар клею безпосередньо на ділянку, де будемо стелити кахель. Наступний етап – наносимо клей безпосередньо на плитку. Тепер лайфхак. Якщо у вас є нерівна поверхня, стіна або підлога, а ви хочете акуратно і гарно поставити плитку, ви маєте використовувати більше клею. Регулювати кількість клею допоможе розмір зубців шпателя. І повірте, тут розмір має значення. Та ж сама ситуація, коли ви маєте 2 різні поверхні, наприклад, ламінат і плитку різних товщин. До речі, якщо ви хочете ідеально рівно покладену плитку, ви повинні використовувати систему вирівнювання плитки. Що це, як воно працює і скільки воно коштує, ви можете подивитися на нашому попередньому відео. Посилання на цей ролик ви знайдете під відео. А також підписуйтесь на нас у Facebook, Instagram та YouTube.
Ось вам ще декілька порад, щоб ви не мали проблем з укладанням плитки. Наносити клей на плитку та на ділянку, де вона має бути розташована, потрібно почергово. Стараємося мінімізувати кількість клею, бо якщо його буде забагато, плитка в майбутньому може відпасти. Аби клей схопився і рівномірно покрив всю плитку, потрібно її притиснути. Робимо це або руками, або гумовим молоточком, або тими ж присосками. Після покладки плитки ми ховаємо її під картоном або клейонку, а також захищаємо кути спеціальним пластмасовим кутником, оскільки будівельні роботи ще тривають і ми не хочемо пошкодити плитку. Зауважили? Я не сказав жодного слова про фугу. Правильно. Тому що ми рекомендуємо фугувати в самому кінці, щоб шви якісно і класно виглядали і не забруднились. Заповнюємо шви зазвичай фугою сопром. Перед нанесенням її на шви потрібно зняти СВП, протерти плитку і тоді фугувати. Після того ми ще раз протираємо плитку і здаємо об'єкт. У нашому попередньому відео ми розповідали про двері прихованого монтажу. Посилання під відео. Так от, при такій конструкції шви плитки, які прилягають до дверної касети, ми обробляємо силіконовим герметиком, аби отримати додаткову амортизацію при закриванні дверей. Підбираємо герметик від фуги Sopro, теж в колір фуги. Ціна фуги 150 гривень за 2 кг, а ціна плитки коливається від 600 гривень до скільки є грошей. Це залежить від типу покриття. Якщо ми працюємо з підлогою, то це може бути керамограніт ратифікований, і така плитка буде значно дорожча. А ціна звичайної стінової плитки коливається від 500 гривень, це вже хороша якість. А ось ця велика плита коштує 1500 гривень станом на лютий 2019 року. Кваліфіковану допомогу з підбором плитки та сантехніки ви можете отримати від нашого персонального менеджера від компанії Агромат. А з індивідуальним дизайн-проектом від компанії Polygon ви ще отримаєте хорошу знижку. На сьогодні все. Дякую за увагу і зустрінемося на новому об'єкті.